Українські спортсмени з черлідінгу з'їхалися цими вихідними до Харкова. Тут відбувся чемпіонат України та один із етапів Кубка Європи. Черлідинг – спорт в Україні молодий, проте вже встиг набрати популярності. Тож українських представниць тепер знають у світі. Юні і ще зовсім маленькі спортсменки старанно розминаються перед виступом. Кажуть, у черлідинг подалися свідомо. Тому що тут є і гімнастика, і спорт. Тут добре для здоров'я. Нам більше черлідинг подобається. Чим гімнастика і бальні танці. Якби в гімнастиці там всі по одному танцюють, а в черлідингу вся команда дружна. Поєднання гімнастичної пластики, танцювальних рухів і командний дух. Головне, кажуть дівчата, не впасти і будь-що усміхатися. І що? Нам говорить всегда тренер, что надо всех обыграть. И надо резкость, улыбки. И главное, чтобы за этот ковер не выходить. Потому что потом баллы снимят. Грать, снег, все равно дождь, мы продолжаем танцевать. Тренер дає настанови. Ви команда, поняла? Все вместе, как одна. Ти можеш отработать чорт. А з трибун активно підтримують мами. Наверное, сложно, но дети с удовольствием ходят, дома тренируются постоянно, поэтому видно, что это в удовольствие и в кайф ребенку. Тож діти викладаються наповну, адже вони і самі допомагають готувати виступи, вигадують костюми. Один такий номер для чемпіонату України готують цілий рік. Є свої правила, в черлідінгі є свої правила, які потрібно соблюдати. Тобто це обов'язкові елементи, обов'язково акробатика, обов'язково танцювальні кусочки. Дети мне помогают. Кто-то, знаете, вот уже в своем таком маленьком возрасте, но чувствует, где что можно поставить, где что можно придумать, какую поддержку, какие вращения. Іноземні судді приголомшені і технікою, і завзяттям українських спортсменів. Я в захваті, як у вас багато чудових танцюристів, спортсменів. І техніка, і стиль вражають. Видно, що діти серйозно займаються з малку. Техніка на відміну. Якщо вони виконують пліє та оберти, то роблять це правильно, в усіх аспектах. Я бачу неабиякий хист і наполегливість, а отже велику перспективу для цих дітей. В Україні черлідинг розвивається не так давно. Офіційним видом спорту його визнали лише 2005-го. Перший чемпіонат України 15 років тому назад проходив всього за участю 8 команд і тривав 25 хвилин. Тут, в Харкові, в цьому самому залі. Сьогодні бере участь більше 2000 спортсменів різного віку, від наймолодших до найстарших. У квітні українські спортсмени поїдуть до Сполучених Штатів на чемпіонат світу. Від минулого року черлідинг – олімпійський вид спорту, тож Україна теж готуватиме свою команду. Сергій Ружицький, Світлана Шакера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер», Харків.